Моє вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Безперечно, і всі зі мною погодяться, я думаю, головна подія тижня – в Україні обрали нового президента. Сумщина за підсумками другого туру президентських виборів опинилася у числі 11 областей України – Сходу і Півдня, де за кандидата Володимира Зеленського віддали більше голосів, ніж в центрі та на заході держави. У другому турі виборів в загальному підсумку за керівника 95-го кварталу жителі Сумської області віддали 82,13% голосів. За чинного президента Петра Порошенка – 15,85% голосів. 21 квітня на виборчій дільниці прийшли 543 775 громадян. Це менша активність у порівнянні з першим туром. 31 березня в голосуванні взяли участь 557 247 громадян. Місто Суми – 157-й виборчий округ. 77,64% за Зеленського, 19,85% за Порошенка. У 158-му окрузі – це частина міста Суми, Білопільський та Краснопільський райони – 80,96% за Зеленського, 17,7% за Порошенка. Міста Глухів, Путивль, Конотоп, Шостка, Кролевецький район – це 159-й і 160-й округи, 86,46% Зеленський, 11,82% за Порошенка. У 160-му виборчому окрузі 85,02% Зеленський, 12,85% за Порошенка. 161-й округ міста Ромни, Буринський, Липоводолинський, Недригалівський, Роменський, частина Конотопського району. 80,65% Зеленський, 17,56% за Порошенка. 162-й виборчий округ міста Лебедин, Охтирка, Великописарівський, Тростянецький райони. 84,09% Зеленський, 14,11% Порошенко. Майже 111 тисяч сумчан прийшли 21 квітня на виборчі дільниці. Охочі ділилися очікуваннями і прагненнями, які покладають на нового президента держави. За що голосували? О, за лучшу життя. Звісно, важливо. Ну, це вибір народу всього. Так що, за переміни. Ну, це наше майбутнє, я вважаю, що пускай хоч не ми, але хоч діти наші будуть жити краще. І одів, галочку поставив. Гвардію розписався. І на що тепер сподіваємося? На хорошу життя. На що сподіваємося? І той парень хорошо обіцяє, і той парень хорошо обіцяє. Я думаю, що брехати не будуть вони. Щоправда, більшість, виходячи з дільниці після голосування, відверто говорять про свої політичні вподобання і свій вибір. Я думаю, що всі нормальні українці проголосують за Зеленського. Ви голосували за Зеленського? Обязательно. Почему? Ну, почему? А що, непонятно почему? Хочеться змінення во всіх отраслях. І в культурі, і в науці, і в промышленності, в політиці. Ну, посмотримо. Во всякому випадку, то, що було, це ужас. Один уже ж проработал 5 лет и ничего нормального не изменилось. Ну, не будем говорить про Томас, так, это самое. А поэтому, наверное, ему хватит, пускай другой попробует. Понятно, что это какой-то, как говорят, там пока кот в мешке, но будем, опять же, надеяться. Мы уже вот много-много лет, 25 лет надеемся, да, выбираем. За действующего президента. Почему? Хочу стабильности в обществе. Придя, если заменим сейчас президента на Зеленского, я считаю, что будет хаос в стране. Он не сможет, он не справится с задачей. Он хороший человек на своем месте, отличный, но никак не президент. Надо было раньше выбирать, были более достойные кандидатуры. Вот тогда и надо было выбрать. А сейчас просто нету выбора. Мы разделились мнениями, да. У нас еще есть члены семьи, которые поддерживают Зеленского. Ну, конечно же, это мировой тренд, и, конечно же, это несколько ожидаемо, что все будут поддерживать молодого активного кандидата. Я хочу надеяться, что Бог смилостивился над Украиной, и наконец-то придет порядочный человек. И более того, я считаю, что у Петра Алексеевича был исторический шанс. Я бы с удовольствием приходила на улицу имени Порошенко к его памятникам, но так не случилось. Спасибо. И думаю, вряд ли случится.
Тож, не пізніше 1 травня Центр виборчком має офіційно оголосити результати другого туру та опублікувати їх в «Голосі України» та «Урядовому кур'єрі». Згідно з законодавством, новообраний президент повинен скласти присягу народу на урочистому засіданні Верховної Ради України не пізніше 3 червня. Які реформи в Україні будуть продовжені при новому очільнику, які згорнуті, поки невідомо. Та сьогодні найуспішнішою реформою уряду Гройсмана в Україні називають реформу децентралізації. Як децентралізувати всю Україну? Про шляхи завершення реформи, про її переваги у процесі розвитку громад. В Сумах цього тижня говорили європейські експерти з реформ на чолі із спеціальним посланником уряду Німеччини Георгом Мільбраттом. З 2015 року Україна розпочала реформу децентралізації. Основним завданням для регіонів тоді стало формування спроможних територіальних громад, які зможуть самостійно заробляти кошти, брати управління в свої руки, залучати зовнішні інвестиції і таким чином розвивати ОТГ. Децентралізацію вже назвали однією з найуспішніших реформ в Україні. Погоджується з цим і професор Георг Мільбратт, спеціальний посланник уряду Німеччини з питань реформи децентралізації та ефективного урядування в Україні. Саме Україна, говорить професор Мільбратт, у цьому процесі сьогодні є лідером серед країн пострадянського простору, які здебільшого зберігають централізовану систему влади. Реформа децентралізації є однією з найбільш успішних та найбільш популярних реформ в Україні. Якщо порівнювати області різні в Україні, то Сумська область належить до групи лідерів. Разом з тим треба багато чого зробити навіть і на Сумщині. Якщо завершити цю реформу, треба знайти якісь рішення до половини від тієї половини населення, яка ще залишається в старих районних структурах. Тому програма «Юліт з Європою» допомагає саме з цим людям вирішити їх майбутнє і майбутнє районів. Вже кілька років Сумщина співпрацює із фахівцями програми «Юліт з Європою», які допомагають впроваджувати механізми розвитку місцевого самоврядування. Завдяки цій програмі в області запрацювали два центри надання адміністративних послуг та мобільний ЦНАП у Краснопільській громаді. Ми завжди відкриті до діалогу із експертами, в тому числі з іноземними, з представниками бізнесу, з представниками іноземних урядів. І Сумщина як розвивалася, так і буде розвиватися. Але ми хотілися, щоб цей розвиток був прискорений. І багато чого залежить, в тому числі, від міжнародної фінансової допомоги і міжнародної технічної допомоги. Децентралізація дозволила громадам відійти від централізованої системи управління зі столиці. Відтепер вони напряму отримують і фінансовий ресурс, який використовують залежно від потреб свого села чи міста. А основний податок від доходів фізичних осіб віднині теж залишається в громадах. Зараз йде одразу 60% з них на наш місцевий бюджет. И когда я знаю, что это мои податки, как гражданин, у меня уже совершенно другое чувство, эмоции по этому, как их использоваться. Если это непонятные деньги откуда, и они там что-то не используют так, как в принципе надо, ну, мне жалко, но я, эмоции у меня там не особо возникают. Другое, если знаю, подождите, это мои податки. Да. Результат децентралізації у Сумській області – це 35 об'єднаних територіальних громад. За темпами впровадження реформи Сумщина – 8-ма в державі. Поки процес децентралізації добровільний, тож люди мають змогу обирати, із ким їм об'єднуватись. Неможливо вирішити все на добровільній основі, тому певним чином треба буде застосовувати примус і вирішувати відповідно до закону майбутнє громади. Політична воля усіх фракцій парламенту полягає в тому, щоб завершити цей процес до наступних виборів, що мають відбутися восени 2020 року. Завершити реформу в Україні, згідно плану уряду, мають за 600 днів. Згодом очікується процес укрупнення районів. Із 500 по всій території України їх зменшать до 100. Із прив'язкою до кількості госпітальних округів. Тоня Борзеленко, Олександр Яловець, АТВ. Згідно з реформою децентралізації, села Піщанської сільської ради війдуть до територіальної громади міста Суми. Таке рішення підтримали депутати Сумської міської ради на засіданні сесії. Погодили і виділення коштів на інсулін для сумчан, хворих на цукровий діабет. Проте домовитись, хто саме відповідає за фінансування закупівлі препаратів – місцева влада чи держава – обранці так і не змогли. На порядку денному сесії міськради питання про добровільне приєднання сіл Піщанської сільської ради до територіальної громади міста Суми. Це села Піщане, Верхнє Піщане, Загірське, Трохименкове, Житейське і Кирияківщина. Це рішення відповідно до закону було направлено до Сумської ОДА для отримання висновку про добровільне приєднання. І відповідно було
було надано також до Сумської обласної ОДА паралельне рішення Піщанської сільської ради. На ці рішення ми отримали висновок щодо добровільного приєднання. І відповідно до закону про добровільне об'єднання територіальних громад ми підготували вже як кінцеве рішення. Рішення проходить. Щодо бюджету села Піщани на 2019 рік, то він виконуватиметься окремо. Депутати голосують за утворення Піщанського старостинського округу. Обов'язки старости виконуватиме чинний сільський голова Піщанської сільської ради Володимир Мечик. Сумський очільник Олександр Лисенко пропонує включити його до складу виконавчого комітету замість представника фракції БПП «Солідарність» Дмитра Нагорного. Ініціатором є сумський міський голова, хоч дуже б хотілося б його сьогодні дослухатись про цього питання. Але наша фракція розцінює це питання як політичне та замотивоване. Перш за все, якщо у когось із, із ініціаторів є питання щодо особи Дмитра Нагорного, якого хочуть виключити з виконкому, це одне питання. Друге питання, що саме місце в виконкому – це є квота нашої фракції. Хто надав право? Надав право законодавець формувати виконавчий комітет саме міському голові. Тому кандидатуру Дмитра Нагорного він подає для виключення зі складу виконавчого комітету. Кандидатуру Мєчика Володимира Анатолійовича як старосту включити до складу, ввести до складу виконавчого комітету. Зміни в складі виконавчого комітету голосуємо. 15 за, рішення не прийнято. Пропозицію міського голови депутати не підтримали. Далі розглядають зміни до міського бюджету на 2019 рік. 2 мільйони гривень передбачили на погашення боргу перед аптеками за інсулін для сумчан, хворих на цукровий діабет. В пояснювальній записці Міністерства охорони здоров'я до бюджету 2019 року було зазначено, що за рахунок коштів державного бюджету всі хворі на цукровий діабет будуть 100% забезпечені даними препаратами. Але вже коли був бюджет сформований, виявилося, що Сумська область отримала коштів для забезпечення хворих на цукровий діабет препаратами інсуліна від потреби на 32,4%. Хотілося б повідомити наших мешканців, що видатки державного бюджету, які були недофінансовані Кабінетом міністрів, зараз на інсулін, зараз компенсує Сумська міська рада. Кошти на інсулін і мали бути передбачені в місцевих бюджетах, говорять депутати. 16 мільйонів область має від держави, решту мають дофінансувати на місцях. Не треба маніпуляти цим питанням, зараз шукаєте козла відпущення. Треба працювати в місті Суми і навчитися планувати фінанси, розподіляти вчасно фінанси, так як треба. А то січень, місяць, лютий, ніхто про це не говорив. Ви що, не знали, що треба людям ліки? Чи не знали, що фінансування треба на ліки? Чекали, поки оця ситуація створиться, а тоді ми шукаємо крайніх. Це ваш уряд Гройсмана, це ваша політична відповідальність. Як БПП «Солідарності», не треба говорити про те, що ви тут ні при чому. А це там хтось. Зараз будете валити все на Петра Олексійовича. Після дискусії депутати голосують за. Рішення прийнято. Із міської казни пропонують передбачити 1 мільйон гривень і міськводоканалу на погашення боргу за електроенергію. Безвідповідально не приймаються рішення зараз НКРЕКП і утворюється штучна заборгованість. Не може наше комунальне підприємство стояти на колінах під НКРЕКП. Анатолій Григорович кожного тижня їздить туди, вимолює ці тарифи. І що ми маємо? Маємо незатверджені тарифи на накопичення заборгованості вже 8, здається, там 14 мільйонів заборгованості. Ну як це таке можна допускати? «27 за, рішення прийнято. Дуже дякую». Загалом на сесії депутати розглянули понад 180 питань. Обранці голосували за ці рішення переважно пакетами, без обговорення. Тоня Борзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ. Історичне рішення тижня. 25 квітня Верховна Рада ухвалила Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Він закрив більшість білих плям щодо статусу української мови, але при цьому не обмежив права національних меншин. Закон визначає українську мову єдиною державною та офіційною мовою країни. Місцевій владі заборонено втручатися у порядок застосування української мови.
Дія закону не поширюватиметься на сферу приватного спілкування та релігії, але він зобов'язує кожного громадянина володіти державною мовою. Усі претенденти на отримання українського паспорта складатимуть окремий іспит. Вільно володіти мовою зобов'язане широке коло осіб – від президента, членів уряду до прокурорів, офіцерів-контрактників, педагогів та медиків комунальних закладів, але не депутати Верховної Ради. Отут навіть я поставила в тексті декілька запитань. З чого б це? Хоча, приміром, мене не дивує. Закон, до речі, підтримали 278 депутатів. Тепер документ має підписати президент України Петро Порошенко. Можливо, новий закон і покращить знання українцями рідної мови. Та поки близько 14% українських школярів, які у 2018 році завершили етап початкової освіти, не володіють базовими математичними знаннями. І лише 16% українських четверокласників, переважно дівчата, вміють усвідомлено читати і аналізувати текст. Такі результати першого загальнодержавного моніторингового дослідження «Стан сформованості читацької та математичної компетентності випускників початкової школи». Як використати ці результати, щоб змінити ситуацію, покращити якість початкової освіти, обговорили за круглим столом в обласному інституті післядипломної освіти. У загальнодержавному моніторингу якості початкової освіти взяли участь 9,5 тисяч четверокласників з усієї України. Учні виконували тестові завдання з математики і читання та заповнювали анкети, які фахівці розробили, спираючись на міжнародний досвід. Мета – оцінити стан сформованих у початковій школі вмінь дітей. І дізналися, що близько 14% учнів початкової школи не володіють базовими математичними знаннями, тобто важко розв'язують найпростіші задачі. І лише 16% українських четверокласників, переважно дівчата, вміють усвідомлено читати і аналізувати текст. Тільки, скажу так, з упровадженням і запровадженням цього моніторного дослідження ми можемо почати говорити, ще тільки почати говорити, ще не стверджувати, а так припускати, що ми нарешті доросли до того рівня, що ми свою освіту почнемо будувати на даних, яким можна довіряти. Даних, які треба аналізувати, щоб розуміти, що в нашій освіті дійсно добре, а доброго багато є, і це в звіті теж відзначено, і що в нашій освіті погано, з чим треба боротися, з чим шукати шляхи вирішення. На Сумщині до участі у моніторингу залучили 5 навчальних закладів. Персональні результати шкіл не використовують для її ж оцінки. Потрібно було виявити загальнонаціональну тенденцію. Результат ґрунтовної роботи виклали у 4 частинах. І Центр оцінювання якості освіти визначив пріоритети, над чим працювати далі. Нам не вистачає теоретико-методичних напрацювань. Це найголовніше. Ми бачимо, ми і практики, вчителі, і методисти бачимо, що людина з університету чи з пединституту прийшла абсолютно непідготовленою. Вона, по великому рахунку, боїться навіть цих дітей, вона не знає, з якого боку до них підійти. Я не кажу вже про те, що всім вчителям, і в тому числі, на жаль, і молодим, не вистачає психологічної підготовки. Наступна проблема, яку показує цей моніторинг, це те, що навчати 32-35 дітей у початковій школі і розраховувати на якісь результати, ну, скажімо так, це наївно. Освітяни говорять, результати моніторингу важливі, особливо перед впровадженням у школах нового стандарту базової освіти. Тож підсумковий звіт долучатимуть до аналізу, що саме впливає на вміння і знання дітей. Дослідження показали, що це середовище, де навчається учень, тобто статус школи, культурний і матеріальний статус його родини, зацікавленість і активність батьків у навчанні дитини, а також деякі індивідуальні особливості самих учнів. Ми аналізували минулий стандарт, і результати показали, що реформа повинна бути обов'язково. Тобто і зараз якраз оці результати, які ми бачимо, вони якраз є, знаєте, як знахідка при прийнятті державного стандарту старшої школи. Оці всі фактори якраз ми поєднаємо в таку систему і покажемо нашим колегам, вчителям, як покращити знання дитини. Тобто для того, щоб потім і базова школа отримала якісного випускника початкової школи, що вплинуло і як далі ми будемо розвивати. Це якраз дуже добре, що ми обговорюємо ці результати напередодні прийняття закону про загальну середню освіту, там де визначені типи закладів, скільки років, знову ж таки, повинні вчитися. Да. Тобто оце все в комплексі повинно повпливати на якість освіти.
Це був перший цикл моніторингу із запланованих 4. Наступний проведуть вже за підсумками навчання дітей у проєкті «Нова українська школа». Педагоги впевнені, результати будуть іншими з огляду і на потужнішу матеріальну базу, і на відповідальніші підходи до навчання. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Великодній майстер-клас, писанки, пряники та пасхальні зайці в обласному центрі комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю відкрили новий напрям соціально-побутової реабілітації. Майстерня з виготовлення та декорування пряників за декілька днів стала одним з улюблених місць занять вихованців центру. Декілька столиків, велике вікно, етнонотки в інтер'єрі та привітний інструктор. Атмосфера домашня та гостинна. Саме тут вихованці центру опановують ази кондитерської справи. Методику виготовлення одного з улюблених дитячих смаколиків – пряника, від замішування тіста до його оздоблення, вихованці роблять самостійно і з задоволенням. Я і вдома роблю, і тут роблю. Складно, мені подобається. А що будеш робити? Пряники відв'язати. Я буду робити пасхальні яєчки. Мамі подарую своїй родині. Щоденно до центру реабілітації приходить більше 100 особливих дітей. Для їх розвитку, реабілітації та адаптації діє більше десятка напрямків. Майстерня кераміки, глинотерапія, паперопластика, декупаж, пісочна анімація. Прянична розширила можливості соціально-побутової реабілітації. Ми підтримали цей напрямок наші спонсори, друзі нашого центру. Це перш за все Андрій Юрійович Кісіль, який допоміг нам з технічним обладнанням цих приміщень. Також Тетяна Іванівна Головко, яка на сьогоднішній день нам забезпечила меблювання цього приміщення. Для чого? Для того, щоб, перш за все, ми бачимо мілку моторику рук, яку потрібно розвивати у дітей. Це дає можливість і логічного мислення в подальшому, і постановки мови дитини. Тому, в першу чергу, це реабілітація. Ми не ставимо цілі виховати кухарів чи кулінарів-кондитерів. Нашою метою є всебічний розвиток. Це і естетичний розвиток, це і збагачення кругозору дитини, це і виявлення її, які їх створчих потенціалів. Тому що коли дитина прикрашає свій вироб, вона використовує лише свою фантазію. Немає яких шаблонів, немає яких зразків. Напередодні Великодніх свят в цьому затишному місці кипить робота. Кожен гість стає не лише свідком створення магії випічки пряників, а й сам долучається до процесу. Да, откровенно говорю, що це не вперше. Раніше це було пісочне печення, такі формочки металічні були, із жести. Ну, це у мами. Вони ще до сих пор зберігалися, так от теж такий раз. На противень, в духовочку, запікали. Ну, так було. Тепер прянички, так? А тепер прянички, так, робимо. У преддвірі такого світлого праздника, як Пасха. Особливо. От, ми сьогодні от з дітками, от іменно цим і займаємося. Такі пасхальні подарунки. Писанки, пряники, пасхальні зайці, квіти. Кому що подобається. Учасники майстер-класу говорять, саме тут дізналися секрет найсмачніших пряників. Тільки натуральні інгредієнти та любов до тих, кому даруватимуть і з ким працюють в цей день пліч-опліч. І бюджетні кошти намагаємося виділяти саме для цього закладу, розуміючи, що дітки з особливими потребами вони вимагають більш підвищеного комфорту. І по можливості, я як член громадської організації, то долучилася також з благодійною допомогою від голландських партнерів у вигляді меблів. Тобто все, що можливо для цього закладу, ми намагаємося підтримувати, допомагати різними методами, різні ресурси знаходимо. Ну і, звичайно, самі відвідуємо такі от чудові заходи. За 20 хвилин аромат смаколиків заповнює майстерню. Далі тільки фантазія. Малеча працює на рівні з дорослими, інколи навіть коригує їх дії. Згодом всі разом демонструють результат і обмінюються подарунками. Я завжди з радістю буваю в нас в центрі. І сьогоднішній повод, він ще раз підкреслює, що дійсно наш центр, він один із кращих центрів в Україні. Ведь професіоналізм і настояща любов к дітям дійсно творять чудеса. Ну і приємно осознавати, що от вложена твоя копійка, да, вона, знаєте, вона приносить результат, який не можна, ну, як-то оцінити деньгами. Ведь це, прежде всего, радість наших дітей. Щоб знову відчути магію дитинства, чарівного дива, яке охоплює, особливий привід не потрібен, говорить Андрій Кісіль. Дарувати радість іншим – це особливе задоволення. Так, клопотанням обласного депутата біля центру реабілітації, зрештою, невдовзі з'явиться нормальна під'їзна дорога. А до 1 червня Міжнародного дня захисту дітей тут облаштують інтерактивну підлогу для кабінету сенсорної інтеграції. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ.
Великий передвеликодній ярмарок провели цього тижня в Сумах. Тепер городяни знають, хто і де в обласному центрі робить найсмачнішу, найгарнішу великодню випічку. Знаємо про це і ми, бо наприкінці тижня підбили підсумки конкурсу «Пасок». На передвеликодньому ярмарку «Слобожанські смаки» свою продукцію представили близько 80 сільськогосподарських виробників Сумщини. В рамках заходу провели і конкурс «Пасок сумських виробників». Завдання, яке ми ставили перед собою, ми виконали. Ми привернули увагу людей, які працюють в режимі «хендмейд». І також провели невеличку тему, таку як популяризація українських традицій. Учасники конкурсу «Пасок» – ресторани, кафе та хлібопекарські підприємства міста. Паски – це ж теж наша традиція. І, звісно, хотілося цю традицію розвивати, усовершенствувати, робити її можна як можна інтересніше, краще, презентабельніше і як з вкусовими качествами, так і з внешніми качествами візуалізації. У групі експертів, що оцінювали великодні паски – фольклорист Сергій П'ятаченко. Головним критерієм у виборі переможця називає дотримання сталих традицій у приготуванні. Паска, а саме так називається цей ритуальний хліб, давній звичай українців, який символізує життя, відродження весняної природи. І, відповідно, його виготовляли один раз на рік з пшеничної муки, там за спеціальними рецептами. В кожному регіоні був свій, навіть у кожної господині був свій рецепт, але їх об'єднувало те, що ось це такий священний хліб українців, який на Великдень вони носили до церкви святити. Переможців серед 11 конкурсантів, що брали участь у конкурсі на найкращу пасхальну випічку, визначили в трьох номінаціях. Дві з них оцінили члени журі. Третього народного переможця обрали самі сумчани, відзначивши випічку від кафе «Сафарі». Во-первых, ми взяли найкращий, будемо так говорити, старий рецепт наших бабушок, де, можливо, не стільки було багато ізюма, скільки вишня присутствувала, тому що не було лимона, да, от бабушки наші використовували, то апельсинчик, то лимонник, була така трава, ми її теж використовували. І в украшенні ми використовували більш такий сучасний вид. Найгарнішою визнали паску кафе-кондитерської «Бі Хеппі», найсмачнішою – роботу ресторану «Гламур». Ірина Коплик, Костянтин Гусєв, АТВ. Що ж, позаду великий семитижневий піст, час обмежень. 28 квітня – світле свято Воскресіння Христового. Бажаємо нашій глядацькій аудиторії тепла і добра. Нехай свято принесе порозуміння, гармонію і радість у ваші родини. А віра допомагає подолати всі труднощі. На сьогодні все. Зустрінемось наступних вихідних.